в Украинской области Рубака. Там будет с накапливанием координатом коллективного отряда кинематического управления запуска экономики в Украинской области, департамент запуска коммуникационной безопасности в Украине. Акуенкунирова Украина 14-го качества 4-го року нарушення підтримки приватного підприємства. Є депутати Петровської міської ради, мешканці Дніпрової Запорізької 660-138. Про притягнення до відповідальності за частину 2-7 за значком 6 рубах 100 років. Впровадження Балтику Дніпровська знає, що адміністративний матеріал щодо Акулин подали на кам адміністративного правопорушення передбачити до 2-7 за значком 6 рубах. Захисник Акулин по суду надав клопотання про відкладення розвиток адміністративного матеріалу щодо Акулин у зв'язку з формуванням останнього відрядження 21.05.2018 по 26.05.2018 та необхідністю ознайомитися з матеріалами адміністративного провадження. Відповідно до частини 3 статті 277 КУПЕФ строкового до адміністративних справ про адміністративне корупційне правопорушення зупиняється закон у разі, якщо особа, щодо якої складено протокол про адміністративне корупційне правопорушення, умисно ухиляється від якого суду або з поважних причин не може тут з'явитися, хвороба, перебування відряджень чи нерікування відпустки тощо. На підставі виконано вважає необхідним зв'язку з тим, що виходить з поважних причин у зв'язку з перебуванням відряджень не може з'явитися до суду зупинити свободу до адміністративної справи. Беручись частиною 3 статті 277 КУПЕП, суддя постановила зупинити свободу до адміністративної справи щодо Акуленка Юрія Володимировича з ознаками адміністративного правопорушення, передбачуючи на 2 статті 172 значком 6 КУПЕП до 26 травня 2018 року. Судді Балтійська Дніпровська на Рощах. Коли засідання відбудеться 8.06.09.